Друзі, привіт! Сьогодні у нас буде супердрайвова руханка з Сергієм, Віталієм та Катю. Ви готові танцювати? Да? Поїхали! Тут можна танцювати, як вам подобається. Супер, хлопці! І... Soy adicto de tu cuerpo, esta noche es para rumbear. Dime si tú estás soltera, hagamos fuego en el cielo, en tus brazos quiero volar. Dame mami, siente el ritmo latino de mi corazón. Dame mami, lo que quiero yo, siente el ritmo latino. Складний рух, знаю, але впевнена, вийде. І ніби пливемо. Цей рух прям супер. Ще раз спочатку. Mueve suelta tus caderas, te siento sexy, te me pegas. Esta vida es para gozar. Вперед. Esta noche de locura, quiero tocar tu cintura y tus labios quiero besar. Ще раз, сторони. Dame más. Це просто супер виходить. І фінальна точка. Здається, вже закінчилась наша супердрайвова руханка, і ми переходимо до наступного уроку. А я дякую вам, друзі, і до зустрічі!